приємні, завжди приємно перемагати. Не зважаючи на який суперник, завжди приємно перемагати. Ця команда грала в захисний футбол, там майже 7-8 чоловік грало в захисті, було складно їх пройти, але ми забили, що могли. Могли, звичайно, більше забити. Щось не вистачало в завершальній стадії. Я вважаю, що молоді наші гравці повинні входити в склад і якось адаптуватися до команди, підстраюватися під нашу гру. Що їм не вистачило? Це опит, все приходить з опитом. Сподіваємося, що надалі вони будуть показувати свою кращу гру.